Майже десяток кримських дітей віднедавна прийняли Івано-Франківські дитсадки та школи. Про це повідомила начальник управління освіти МВК Наталя Микула. Незважаючи на переповненість дошкільних установ і певну процедуру переводу у загальноосвітні заклади, для кримчан зняли усі бюрократичні перепони. Якщо дитина в Криму відвідувала російськомовну школу, батьки вибирають загальноосвітню школу номер 3, там, де є класи з російською мовою навчання, ті діти, які відвідували українськомовні класи чи українськомовні школи в Криму, вони за вибором знову ж таки батьків вибирають навчальні заклади міста Івано-Франківська. Також сьогодні в останній день реєстрації пройти процедуру зовнішнього незалежного оцінювання на Прикарпатті зголосилося двоє кримських абітурієнтів. Директор регіонального центру оцінювання знань Богдан Томенчук запевнив, за бортом тестування не залишаться й ті мешканці півострова, які звернуться до установи пізніше. Сьогодні завершується реєстрація, але для цих дітей це нічого не означає. Розумієте, для цих дітей система адаптована так, що для цих дітей це нічого не означає. Ми зробимо все, аби вони почувалися комфортно на своїй батьківщині. Зокрема, абітурієнти з Криму у крайньому випадку зможуть зареєструватися на додаткову сесію оцінювання якості знань.